Три країни, три золота. Дніпровський плавець Андрій Говоров став переможцем усіх трьох етапів турніру серії «Mare Nostrum». Ба більше, українець встановив новий рекорд. Зокрема, Говоров на 50 метрах батерфляєм тріумфував у Франції, Іспанії і Монако. Так, у Монте-Карло наш земляк показав час 22,53 секунди. Це новий рекорд турніру, хоча попередній показник також належав Андрію Говорову.